прем'єр-міністр Денис Шмигаль анонсував плани провести реформу дерегуляції, так звану регуляторну гільйотину. Прем'єр-міністр повідомив, цитуємо, «Це реформа оподаткування малого та мікробізнесу». Це тільки нас фраза «регуляторна гільйотина» поряд з малим бізнесом занепокоїла? За кількістю знову зареєстрованих ФОПів, Україна майже повернулася до показників, що були до карантину. За останній тиждень зареєструвалося 4775 підприємців. Україна перейшла до адаптивної моделі карантину. Наприклад, у Києві – відкриті готелі, проте ресторани при них повинні бути закриті, спортивні школи, фітнес-зали, але без роботи басейнів, пляжі та зони відпочинку. Міністерство охорони здоров'я обіцяє, що при дотриманні умов ресторани та кафе в Україні зможуть відновити роботу в приміщеннях вже з 10 червня 2020 року. З 30 травня в Києві відкриваються торгівельно-розважальні центри. Звичайно ж, з дотриманням усіх норм. Київські торгівельні центри готуються. На входах в Лавина Мол будуть розміщені системи аерозольного знезарадження одягу та взуття, встановлені безконтактні диспенсери з антисептиком. Також поміняли входи та виходи, щоб уникнути скупчення людей. Входи в Ocean Plaza будуть обладнані технологічним безконтактним температурним контролем з функцією металодетектора, який визначає наявність на обличчі маски. Служба клінінгу буде працювати в посиленому режимі, туалети обладнані індивідуальними засобами дезінфекції. Торгівельний центр «Проспект» планує проводити безконтактну перевірку температури відвідувачів за допомогою термографічної камери. У разі відхилення від норми камера відразу фіксує та подає звуковий сигнал. Йдеться у повідомленні центру. Карантин дозволив підприємцям відстрочити підключення фіскальних реєстраторів на кілька місяців. Але разом з пожвавленням торгівлі повертається задача впровадження РРО. 1 серпня ФОПи з 2 по 4 групи, чий річний дохід перевищує 1 мільйон гривень, вже мають використовувати фіскальний реєстратор. Європейська бізнес-асоціація провела опитування та повідомила, що більшості компаній вдалося зберігти заробітну плату працівникам в незмінному вигляді. Про це повідомили 62% респондентів. Скорочення зарплати торкнулося 23% компаній, в той самий час 7% навіть вдалося збільшити заробітну плату для деяких категорій працівників. За даними Державної служби зайнятості, конкуренція за вакансії в Україні зросла. Зараз вона становить 10 осіб на одне вакантне місце. Середній розмір заробітної плати у вакансіях становив 7 тисяч гривень. Ті, хто звернувся до служби зайнятості, найчастіше отримували роботу у сфері сільського господарства – 68% претендентів. В ритейл пішло працювати значно менше людей – лише 7%. Положення про фінмоніторинг набрало чинності 22 травня і передбачає можливість відкривати банківські рахунки онлайн. Верифікувати особу можна за допомогою відеотрансляції або банк-ID та електронного підпису на копії ідентифікаційного документа. Міністерство цифрової трансформації України розробляє сервіс для передачі цифрових копій документів. Класно, що вдасться позбутися від тонн паперу і не тинятися по держустановах. Кажуть, що буде безпечно. Можливо. Але ми будемо користуватися після декількох оновлень та першого скандалу про витік даних. Багато компаній пішли в діджитал та стали приділяти увагу віртуальній комунікації з аудиторією. Є потреба в наповненні блогів, інтернет-магазинів, сайтів та соціальних мереж. У зв'язку з цим маркетологи, копірайтери та SMM-фахівці потрібні не лише агентствам, але й ретейлерам. Пандемія змусила туризм вигадувати. Цікавий сервіс запустили Фарерські острови. Клієнт бронює особистого гіда з камерою та спостерігає за навколишнім середовищем. Фішка в тому, що турист може керувати гідом, попросити погуляти по полю, зайти в магазин або проплисти на човні. А що ще може попросити диванний турист? Криза збільшує небезпеку махінацій. Якщо за залишком в касі магазину не стежити, продавець може позичити кілька купюр. Проводьте інкасацію чи здачу виторгу вранці та ввечері. Вилучайте суму з каси, звіряйте з даними у програмі. Якщо все зійшлося, закривайте касовий день. Ми зібрали для вас понад 50 порад, як захистити свій бізнес від махінацій продавців. Детальніше читайте на сайті turksoft.ua.